Раніше середня школа номер 83, тепер ліцей імені Івана Пулюя. Приклад української школи майбутнього. Тут навіть посеред коридору зробили коворкінгову зону. Мостившись позручніше, школярі вчать німецьку. Поруч вихід в двір. Наші хлопці, маючи 20-хвилинну перерву, можуть там спокійно пограти в теніс. Також поруч наші діти люблять грати в шахи. І ви навіть бачите незакінчені партії, тобто чекаємо наступної перерви, щоб закінчити. Чи дітям це до вподоби? Так, дуже. Також поруч ви бачите, так би мовити, таке учнівську кав'ярню. Тобто тут діти, звичайно, можуть з'їсти булочку, випити какао чи чай, окрім того, що в нас є діюча їдальня. Цього року до школи набрали 3 перші класи. Згідно з вимогами Міністерства освіти, вересень для першачків не для навчання, а для адаптації. Вчителі всіляко допомагають дітям звикнути до нового життя. Використовую пазли, це не як навчання, а просто для згрупування. Ви бачите, якщо ми на підлозі, ми четверо дітей в групу сідаємо, і вони стараються четверо домовлятися, четверо працювати. Коли за партами, вони сідають по двоє. Навіть місце для уроку вибирають не завжди традиційне. І за партами, і на підлозі, і на вулиці. Однак не всі батьки зрозуміли такий підхід. У мережі скаржилися, що у школі немає парт. Коли ж ми прийшли до школи без попередження, бачимо – клас укомплектований. До того ж, діти розповіли, їм сподобався урок на підлозі. Як, класно було на підлозі сидіти чи ні? Класно. А що ви там на тій підлозі малювали чи вчили? Чиби малювала. У школі майбутнього зовсім інший підхід до навчання та виховання. Діти можуть виходити при потребі, вони можуть не піднімати руку. Загалом у школі є 9 навчальних просторів. Усі вони розташовані по коридорах. Ні, це є теж навчальний простор, тому що, як ви бачите, що там вже є алфавіт з англійської, так? І вчитель іноземної мови, він собі з дітками теж тут працює. Заодно ми бачимо прищепки, де вони чіпляють свою ту певну роботу, яку вони сьогодні виконали. Нагадаємо, школу обладнали мультибордами, 3D-принтером та зробили коворкінгові зони у рамках міського проекту «Розумний район». Марта Когут, Володимир Квятковський, «Західнет новини».